У Коломиї стало доброю традицією встановлювати щороку дитячі майданчики. Уже цього року в мікрорайонах міста з'явилися дві ігрові площадки. До кінця року буде ще три. Загалом, за каденції міського голови Ігоря Слюзера, у місті над прутом змонтували 8 дитячих майданчиків та скейт-парк для юних екстремалів. На цьому коломийський міський голова не зупиняється. Нині у столиці Покуття готуються до проведення перших всеукраїнських змагань з екстремальних видів спорту. Докладніше дивіться далі. Останні 20 років нові дитячі майданчики в Коломиї не будували. Традиційно під час виборчих кампаній ремонтували старі, встановлені ще за радянських часів. З приходом до влади в Коломиї Ігоря Слюзера в місті почали з'являтися сучасні професійні ігрові площадки для дітей. Цього року з'явився і скейт-парк для молоді. Так складалось в місті Коломиї, що за рахунок бюджетних коштів дуже давно, а напевно за незалежності України, не будували дитячі майданчики. У всіх подвір'ях житлових будинків стояли майданчики, виготовлені ще за Радянського Союзу. Їх ремонтували, відновлювали. Зрозуміло, що якість майданчиків не відповідала навіть сучасним вимогам. З 2011 року ми почали будувати дитячі майданчики в місті Коломиї. У 2011 році в Коломиї встановили 4 дитячих майданчики. Один з них сконструював приватний інвестор. У 2012-му ігрові конструкції поставили у парку Тараса Шевченка та Кирила Трильовського. Цього року міська рада вже обладнала 2 майданчики в мікрорайонах вулиць Валової та Січових Стрільців. Цього року закладено фінансування ще на 3 ігрові площадки. Вартість однієї в спальних мікрорайонах міста становить близько 30 тисяч гривень. Втім, більші майданчики, такі як у парку, коштують 300 тисяч гривень. Коломияни, в свою чергу, тішаться, що нині є де відпочивати з дітьми. Дітки взагалі задоволені, особливо мій внук і на тих качельках, і на тих. Він взагалі в захваті від цього всього. Ну і ми також. Нам дуже подобається з дітьми десь час проводити. Не ходити по 100-метрівці, а на площадці. Потрібні для дітей, обов'язково потрібні. Вони тут розвиваються, бігають, граються. Коломийська міська рада також піклується і про молодь. У січні цього року встановили сучасний скейт-майданчик. Нині тут займається понад 30 юних спортсменів. Я вважаю, що це досить правильно, що відкрили нарешті спеціалізовану точку для катання. Тому що коли вони катались по місту, то, по-перше, люди могли постраждати, бо вони все-таки катались в центрі міста. Не дивлячись на погоду, ми все одно приходимо в скейт-парк кататися, займатися, веселитися з друзями. Навіть серйозно, коли сніг був, з моїми розчищували майданчики, каталися. 20-річний коломиянин Антон Пилипчук захоплюється екстремальними видами спорту більше 4 років. Нині він студент 3-го курсу політехнічного коледжу. Також юнак брав участь в десятках всеукраїнських змаганнях з бейміксингу і ставав призером. Хлопець каже, що після встановлення скейт-парку у Коломиї більше молоді почали цікавитися екстремальними видами спорту. Багато тих хлопців, які катались, вони вже давно велосипеди продали. Але коли вони знали, що скейт-парк от побудували, вони назад хочуть їх купляти. От вже тут такий рух, багато, ну просто сьогодні мало. Але переважно такі на вихідні тут дуже великий рух, багато людей катаються. Директор Коломийського скейт-парку, 22-річний Орест Чепенківець, запрошує всіх долучатися до екстремальних занять. Адже тут катаються на велосипедах, скейті-роликах та самокатах екстремали віком від 5 до 30 років. Ті, хто має час, проводимо зранку тренування, а тих, хто зранку навчання, проводимо вечором тренування. Ну, всі разом катаємося, підказуємо один одному. Нормально кататися можна навчитися десь за рік часу, але для цього треба докласти багато зусиль. Нині Орест разом з однодумцями плідно готується до всеукраїнського турніру з веломотоекстриму. Організатори планують зробити його традиційним. Хочуть, щоб до Коломиї приїжджала талановита молодь зі всієї України. Це будуть перші наші змагання, буде це як в честь відкриття скейт-парку. Приїдуть хлопці зі Львова, з Чернівців, з Франківська, можливо, ще з якихось міст буде, з Калуша. Всеукраїнські змагання з бейміксингу планують організувати на початку травня. Коломийська міська рада, в свою чергу, запевняє, що і надалі буде підтримувати дітей та молодь у їхніх починаннях. Олена Козаченко, Володимир Скрибало, телеканал «Арай».